Як зараз проходить підготовка, які будуть, ну, які задачі зараз вирішуються, скажімо, в тренувальному процесі, наскільки буде важливий, які задачі будуть поставлені на Кубку світу? Це єдиний етап, єдині змагання, так, до Олімпійських ігор, наскільки я розумію. Так. Це було заплановано все дуже давно, мабуть, більше ніж за півроку тому. Ми планували, на які змагання ми поїдемо. Кубок світу — це, як завжди, така пристрілочна гонка, тобто дати собі згадати, як це виступати на міжнародній арені, подивитись на суперників. Ми якби виділяємо Олімпійські ігри як наш основний старт. Тому зараз ми знаходимося в такому середньобазовому періоді підготовки. Тобто ми не робимо якісь великі акценти на цей Кубок світу, і просто приїдемо і побачимо наш рівень готовності на даний момент, порівняємо його зі своїм самопочуттям, і, можливо, будемо вже там вносити якісь корективи під Олімпійські ігри. Тобто цей старт дуже важливий для того, щоб зрозуміти, на якому етапі ми зараз знаходимось. Сильно розганятися ще дуже зарано, якби трошки менше ніж 3 місяці до головного старту. Ми проходимо і достатньо об'ємну базову підготовку, і буквально трішечки ми підводимось під Кубок світу, ну, зовсім трохи, щоб не було якоїсь там кволості, такої розхлябаності. Наскільки увага зараз приділяється, ну, на цьому етапі взагалі технічній роботі? Тобто ми знаємо ваш, ну, ви постійно доказали, довели, що ви топ-четвірка світу, да, світова впродовж 3 років, що, ну, не вдав, ну, мало кому вдавалося взагалі в історії українського веслування за пострадянський період бути в Олімпійському віді в трійці призерів. Це взагалі велике досягнення. І ми розуміємо це. Ну, але тільки, напевно, ви та спеціалісти високого класу бачите, що над чим треба працювати, яка, ну, можливо, технічна робота ведеться. Напевно, вона є. Якщо говорити про четвірку, то ми просто виходимо на тренування, відпрацьовуємо роботу і виділяємо якісь помилки чи там хитання в лоті, ну, такі якісь, і шукаємо варіанти, як з ними працювати, як з ними справлятись. Якщо говорити про одиночку, то скажу чесно, вже ось 3 роки я сиджу в четвірці, і 3 роки я за одиночку, я там майже не думаю за техніку. Я просто виходжу, відпрацьовую тренування. Десь колись я передивляюсь свої відео. Ну, ми ж знімаємось і для сторінки, і для аналізу. Передивляюсь відео, щось аналізую, щось порівнюю з попередніми періодами та вношу корективи. Але це, ну, наразі мінімально, тому що, мабуть, із віком прийшов такий період стабільності. Ну, в четвірці ми за нашою класичною схемою ми виходимо 2 рази на тиждень. Тобто якось на відчуттях так склалось, що ми зробили висновок, що пересиджувати в ній теж не можна, тому що, ну, починає трошки сипатись вся картинка. А от коли ти виходиш з певним проміжком часу, 2 рази на тиждень, у тебе є час і проаналізувати, і проговорити, внести корективи і відпрацювати. Чи важливо буде піднятися на п'єдестал? Ви сказали, що це такий проміжний старт, чи тим не менше, вас звикли бачити на п'єдесталах, і четвірка без медалі — це щось, це якась сенсація? Це більше зараз важливо з моральної частини, тобто, знаючи, який період підготовки ми проходимо, знаючи те, що ми не робили акцент на цей старт, піднятися на п'єдестал було б дуже круто, так. Але, ну, це спорт, все буває. Якщо такого не станеться, тобто ми просто забуваємо, викидаємо з голови, робимо аналіз і йдемо до нашої головної мети.